Це монітор пацієнта UM300. Він призначений для запису та відображення на екрані основних показників вітальних функцій пацієнта. Призначений для роботи у відділеннях інтенсивної терапії, операційних, при наданні невідкладної медичної допомоги, а також при транспортуванні хворих. Окрім наявності основних функцій, це визначення сатурації кисню, частоти дихання, частоти серцевих скорочень та вимірювання артеріального тиску, він дозволяє в онлайн-режимі записувати та реєструвати аритмію пацієнта, запис ЕКГ з подальшою його роздруковкою з наявністю термопринтеру, а також у нього є датчик для підключення біспектрального аналізу. Це один із 6 моніторів пацієнтів, які придбала лікарня за гроші міського бюджету. Окрім них, у реанімаційному відділенні встановили кисневі концентратори, 2 апарати штучної вентиляції легенів, переносний апарат ультразвукового дослідження. На переоснащення відділення з міського бюджету виділили 3 мільйони 190 тисяч гривень. Сьогодні в місті Миколаєві виділено з ініціативи мера за підтримки депутатського корпусу 20 мільйонів 300 тисяч виключно на обладнання реанімаційних відділень. І сьогодні це перше відділення, яке вже оснащено. Всі інші відділення, торги проведені, зараз поступає обладнання. Таким чином, я думаю, ми презентуємо абсолютно всі 10 реанімаційних відділень. За рахунок тендерних торгів лікарня зекономила 200 тисяч гривень. За словами головної лікарки Лариси Драгунової, ці гроші підуть на шприці помпи, аналізатори крові та інші медприлади. Також у приміщенні реанімаційного відділення зробили ремонт вартістю 320 тисяч гривень. Ці гроші з міського бюджету спрямували депутати. Організувалося це відділення реанімації 25 років тому назад. Зрозуміло, що в тих умовах 25 років назад вона була оснащена і зробили так, щоб можна було відкрити. 25 років робились, но, скажімо, кроки, скажімо, по найкращому надання допомоги прибалася одиничними, штучними, скажімо, апаратура якась, яка необхідна була, якась виходила зі строю. Ну, так, щоб, от як в цьому році, що ми повністю обновили, такого це в перший раз. Подивитися на нове обладнання відділення прийшли і пацієнти. Багато людей так страждають, бо немає чим їх лікувати. Нема апаратури нормальної, нічого. Страждають так, як я. Тому поява нового – це добре. Наступним планується оновлення обладнання у лікарні швидкої медичної допомоги. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.